Запорізька область готується до святкування 27-ї річниці Дня Незалежності України. Про основні заходи, які відбудуться 24 серпня, розповіли в обласній державній адміністрації. Святкування незалежності України в Запорізькій області відзначать святковими концертами, виступами художніх колективів, відкриттям тематичних виставок в бібліотеках регіону. Основні заходи заплановані у місті Запоріжжя. 22 серпня традиційно в театрі імені Магара пройдуть урочистості та святковий концерт «Слава Україні». На День прапора 23 серпня жовто-блакитний стяг піднімуть урочисто на острові Хортиця в Запоріжжі та у Камишзорі Більмацького району. Відбудеться підняття прапора на найвищій ретрансляційній вишці, це у нас Камишзоря. Там традиційно піднімається прапор, тим більше, що це остання вишка, із якої ми маємо надію, видно і ворогові. Тому моральне, політичне, соціальне значення цього заходу є непересічним. А от 24 серпня запорізьців та гостей міста чекає насичена святкова програма. З 10:00 ми даємо старт масштабному святкуванню в місті Запоріжжя Дня Незалежності. Починається з виставки військової техніки. Військова техніка буде виставлена на Майдані Героїв. Далі, після урочистого проходження, стала вже такою гарною традицією, у нас відбувається палац-концерт духових оркестрів військових. Тобто це вже як подарунок від військових, від наших творчих колег. Окрім параду військовослужбовців та концерту духових оркестрів, запоріжці зможуть побачити дитячий флешмоб до Дня Незалежності, послухати концертну програму обласної філармонії тощо. Цілий день працюватимуть різні святкові локації, а наприкінці вечора перед запоріжцями виступлять зірки української естради Божена Дар та Ростислава Кушина. Завершиться вечір виступом мегазірки Верки Сердючки о 21:00. Нагадаємо, 24 серпня 2018 року Україна відзначить 27-му річницю своєї незалежності та 100-річчя відродження української державності, враховуючи значення Української революції 1917-1921 років для проголошення Україною у 91-му незалежності.